прогноз погоди на четвер, 7 грудня. Схід сонця 7 година 22 хвилини, захід 16 година 5 хвилин. Місяць у Леві, 20-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – -15,8 – в Миколаєві був зафіксований у 1959 році, а найвищий – +14,2 – у 1960 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 7 грудня 2017 року в Миколаєві та області хмарно з проясненнями. Вночі невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Вітер північно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 764 міліметри ртутного стовпчика. В Миколаєві нічна температура +3 градуси, а в день +7 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 3 до 5 градусів з позначкою плюс, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках +6, +8 градусів.